Тячівській об'єднаній територіальній громаді провели ознайомчу зустріч для сільських голів Міжгірського району. Один з об'єктів, який відвідали – центр надання адміністративних послуг, який урочисто відкрили в Тячеві 23 вересня. Що вийшло за півтора року, коли вони прийшли на прямі міжбюджетні відносини? От відкрився ЦНАП, побудувався спорткомплекс, побачити дорожню інфраструктуру в населені пункти, які приєдналися до об'єднаних територіальних громад. Це тільки півтора року бюджетних відносин. Оце на міській і Вільховецькій сільській, бо ці дві об'єднані територіальні громади одні з перших були на Закарпатті, і вибори в них відбулися у 2015 році в жовтні місяці. У ЦНАПі мешканці об'єднаної територіальної громади можуть отримати великий перелік адміністративних послуг. Є в нас 60 послуг адміністративних, які ми надаємо. Це є питання послуги земельних відносин, послуги архітектури та містобудування, реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомого майна. До слова, також вже незабаром у ЦНАПі можна буде виготовити ID-картки та біометричні паспорти. Відкриття центру надання адміністративних послуг у Тячеві є показником реальних змін. Адже завдяки його створенню більше 9 тисяч жителів ОТГ отримують якісний доступ до надання відповідних послуг населенню.